してほしい。ファストに出世Доброго ранку. Доброго. Виспалась? Так. А ти? Я спав, як дитя. А ти уві сні не розмовляв з кимось, чи може бачив щось дивне? Ні, нічого незвичайного. Хіба що я тобі освічився, а крім того, ні. Жодних інцидентів. Не смій так жартувати. А як? Як я маю жартувати? Ось так. А? Так краще? Я хочу одружитись. Нащо? Бо я хочу прожити кожну секунду решти свого життя із тобою. Я не вимагаю негайно твоєї згоди. Знаю, я не подарунок. Ні, ти сюрприз. У тебе асистент? Ти ж сама.